Інформаційна година на телеканалах «Тернопіль-1» та «Інтебе» триває. У студії я, Артур Шалик. Вітаю глядачів, хто приєднується до нас на просторах телевізії, чи ж хто стежить за нами на діджитал-платформах. Протягом наступних 30 хвилин говоримо про дозвілля для дітей, адже нам усім так бракує позитивних емоцій. І на велике щастя отримати позитивні емоції дітлахам у Тернополі цьогоріч є де, адже вперше християнські канікули, табір у Свято-Троїцькому духовному центрі відбувся цьогоріч. Про це будемо говорити детальніше, але перед тим давайте переглянемо матеріал від наших колег із відділу новин, адже вони вже встигли там побувати і послухати враження із перших уст. Класно, весело. Хотілося ще більше побути. Учасники дитячого табору «Християнські канікули» у Тернополі діляться враженнями від відпочинку. Таборувала малеча тиждень на базі Свято-Троїцького духовного центру. Щодня, розказують діти, для них влаштовували цікаві зустрічі, учили нового і корисного. Затушувати пожар, вогонь, який розгорівся, і ми його тушили. І ще, взагалі різні ігри, руханки, теж дуже запам'ятовуються, дуже весело. Ми були в центрі, в коледжі, і ми дуже гарно провели час. Участь у таборі взяли близько 70 дітей. Це відвідувачі недільних шкіл трьох єпархій Православної церкви міста. Сьогодні, звичайно, що ситуація така напружена, і ми маємо можливість гарної локації, тому що тут велика територія, ми можемо знаходитись в межах цієї території. І мало того, в нас в храмі є гарне бомбосховище, внизу підвальна церква, яка повністю для цього готова. Дитинство є дитинство, переконаний Микола Зінкевич. Про це треба пам'ятати і під час воєнного стану. Щодня під час роботи табору для учасників проводили руханку. Невід'ємною частиною була і молитва у церкві. А далі кожен день робили тематичним. Перший день у нас був присвячений доброму самарянину і перша медична допомога до нас приїжджали. Другий день у нас, були пожежники, показували, як в якихось екстрених ситуаціях діяти. Був військовий капелан, який розповідав, як молитва рятує, коли бійці там десь у віччі, коли в небезпеці. Він розповідав нам, як наші хлопці борються за нашу Україну. Ще один день таборування присвятили екологію і питанню збереження навколишнього середовища. І останній день був присвячений молитві. Діти і їхні родичі таким відпочинком задоволені. І нам подобається, тому що дитина, видно, що вона виховується біля церкви, а не десь там на вулиці, не знати з ким і як. Як додав отець Микола Зінкевич, планують знову організувати такий відпочинок для дітей. Але коли саме це зроблять, невідомо. Отож, про це сьогодні говоримо детальніше, про враження і не тільки, адже в гості до мене завітали настоятель Свято-Троїцького духовного центру, комендант табору протоієрей Микола Зінкевич, також адміністратор табору Галина Білоус, виховник табору Петро Гаджала. Вітаю вас. Дякую, вітаємо теж. Радий вас бачити і радий чути про те, що відбуваються подібні речі в Тернополі. Це справді всім цього бракує. Розуміємо, що, зокрема, тривожно всі події, які зараз відбуваються в Україні, сприймають діти. І їм, як нікому, бракує саме ось таких моментів, коли, знову ж таки, вони повертаються в щасливе, безтурботне, розумне дитинство. Як довго організаційні роботи відбувалися перед тим, як все відбулося, наскільки велика команда доєдналася до цього? Я скажу, напевно, перший. Я скажу так, що, напевно, збиралися ми цілий рік. Ось, а самі організаційні питання вирішували десь протягом місяця, так? Так. Протягом місяця, і сама ідея важких цих таких канікул, тому що вони важкі саме із-за часу, в який. Знаємо, що небагато собі можуть дозволити провести такі канікули саме із-за того, що є тривога і потрібно кудись з тими дітьми діватися, щось робити, якісь приймати рішення. Нас дійсно, як я вже зазначав у сюжеті, що нас спасла локація. Тобто у нас духовний центр, ми маємо три церкви, тобто середню, верхню і якраз підземну, тобто і якраз у підземній церкві в нас повноцінно влаштоване бомбосховище. Ми так і з початку війни чітко взялися за це, і в нас там якби навіть два сегменти бомбосховища. Бомбосховище, де можна сидіти, і, в принципі, повноцінне бомбосховище, яке може прийняти, на довший час, тобто навіть з ночівлю, все. Ми замовили спеціально такі лежанки пінопластові, що
якщо часом там потрібно перебувати декілька днів, ми були готові до того, ми набрали для цього воду, все. І влаштувавши це все, навіть як би сказати, і туалети, і все вже забезпечили. Тому, знаючи, що в нас настільки надійний тил, ми могли собі розрахувати, що можемо прямо на території, далеко не заходячи, маючи велику територію саме якраз в парковій зоні, що ми могли собі дозволити зробити. І це гарний початок, тому що ми плануємо це і продовжити робити. Просто, як завжди, коли ти робиш такий настільки самовідданий десь таку справу, вона вимагає дуже багато зусиль. І так як для нас це, як би сказати, такий перший досвід, ми з отцями, які з командою, якою ми так, як би сказати, співпрацювали з отцями, насправді шикарною командою, і саме завдяки ним ми могли, то ми, ну, трошки, я вам скажу, замучились і вигоріли, як і якийсь такий момент. Але втома швидко проходить, і ми вже пройшло буквально... Готові далі рухатися. Так, пройшло декілька днів, і вже наші отці, Андрій та Василь, вони, як це, кажуть, ну що, ми рухаємося далі, який наступний в нас проект, і ми все, і ми бачимо, що ми вже, тому що ми ініціювали ізначально з самого початку таку тему, що ми зробимо великі християнські канікули, ми на них попробуємо саме тематику, і тоді попробуємо біля своїх парафій, тому що кожна парафія приїхала зі своїми дітками, і вже біля парафії зроблять невеличкі канікули в себе, тобто адаптуючи цей матеріал, який досвід, який ми набули, ось саме вже біля себе, ну десь так. Галино, як було працювати вам? Чи був це досвід таким вперше для вас, бути адміністратором табору і взагалі займатися, наскільки розумію, багатьма процесами? Досвід такої роботи – це був перший. Але сам досвід роботи з дітьми, звичайно, у мене є. А коли ти бачиш, що у тебе за плечима стоїть команда, і ти десь просто підкоректовуєш, десь трошки направляєш, можливо, десь якісь навіть поради суто по роботі з дітьми, оскільки я педагог, і всі сприймають, допомагають, це було круто. І це не було важко. Це не було важко, але розуміємо, це був такий взаємообмін енергією, так, величезною, і це тішить. Як було взагалі працювати із дітьми? Петро, хочу запитати тебе, ти виховник табору, так? Як було тобі працювати із ними, і що так запам'яталося найбільше? Ну, я скажу, що діти – це просто неперевершені люди. І я особисто на таборі працював зі всіма, але найбільше моя увага була наділена, оскільки в нас було багато виховників, моя увага була наділена на наймолодшу групу дітей, це 6-8 років. І дійсно, від цих дітей аж прямо преенергією, ну, вони з тобою діляться, вони такі життєрадісні. І ти від них щось береш, і, от, наприклад, табір закінчився, і ти такий думаєш, а я хочу ще раз до них. І ти коли з ними працюєш, вони стоять до тебе як брати і сестри. І ось вже так під кінець табору ти ходиш навіть, ну, вже ніби закінчення табору, а вони підходять до тебе, лапають тебе за руки, кажуть, а коли ми ще раз так зберемось? І для тебе це так, звичайно, стає приємно. І навіть якщо бували і складні моменти, дійсно, пані Галина каже, у нас, і отець Миколай каже, у нас була феноменальна команда, яка завжди підтримувала, і це просто... Супер. В сюжеті зазначено було, що близько 70 дітей змогли бути учасниками табору цьогоріч, цього разу. Чи це були всі діти, які мали охоту бути? Чи були якісь обмеження, бо вже просто не вистачало місць? Скажу чесно, після першого дня ми боялися, що у нас буде більше дітей, ми просто з ними не впораємося. Тому що, ну, все-таки, це відповідальність, ми дітей поділили на групи. Перший день у нас було 3 групи, а на другий день ми зробили ще поділ, тому що виявилося, у нас старших таких вже 13-літніх дітей більше, і вони потребували трошки іншого спілкування. І відділивши їх окремо, організувавши їм виховників інших, додавши священників, ми зрозуміли, що це не була помилка, це було саме те, що треба було зробити. І от саме завдяки тому, що ми дуже добре спланували, але й коригували в процесі, обговорюючи ввечері всі нюанси, що вдалося, що не вдалося, що треба додати. Я думаю, тому ми так, ну, змогли до кінця дуже добре пройти цей табір.
Отець Микола, ви сказали про те, що почали готувати його ще за рік до старту офіційного, так? Рік тому була ситуація в країні зовсім інша. Ми всі жили в мирній Україні під мирним небом. Я думаю, що і формат табору міг бути трішки інший. Додалися зараз ті такі певні заняття для дітей із безпеки, із різних таких моментів, які є ключовими. Як взагалі змінювали те, що потрібно донести до дітей протягом, от, власне, цього табору? Знаєте, я дивлюся на сюжет і згадую, що в нас була розділена тематика, і ми розділяли не тому, що це так, як десь планувалось, воно інтуїтивно склалося, і ми мали якісь сегменти, мали гостей, які мали приїхати, але я собі так зараз дивлюсь на сюжет і дивлюсь, слухайте, ми показали все те, що самі боїмося. Тобто боялися, що будуть якісь травми чи ще щось на таборі, тому в нас була перша медична допомога. Думали, щоб так нічого не зробилось надзвичайно, тому в нас були, як би сказати, МНСники. Ну і в результаті ми всі переживали за війну, тому в нас були і військові капелани. І, напевно, такий момент, що це насправді тематики, які були необхідні нам. Просто ми їх змогли об'єднати саме якраз з духовним десь таким насправді насиченням. І, звичайно, що не в умовах війни ми би планували, можливо, трошки інший формат. Він вже сам по собі склався таким. Ось. І я собі насправді не уявляю. Знаєте, іноді ти хочеш уявити, а як би було в інакшому, там, наприклад, часі, а з інакшими людьми все. Але сьогодні я навіть не уявляю, як би воно могло бути не в такому форматі, не з такої команди, не з такими людьми. Тому що, насправді, нас спасло і взагалі це все. Тобто, у нас було декілька священників, і насправді от феномен цього табору ще один, тому що ми як православна церква, для нас ми вже об'єднані, нова церква, як би сказати, оновлена, в нас об'єдалися різні єпархії, і нам взагалі було важливо, щоб ми навчилися співпрацювати, тому що є все-таки людський фактор, ми десь були розділені і не до кінця вміємо ще налаштовувати спілкування між собою, як священнослужителі, як навіть клірики різних там єпархій. І нам було важливо якраз саме об'єднати ці всі, як би сказати, розділені частинки і вже, знову ж сказати, ми єдина церква, тому єдині маємо інтереси. Взагалі, сьогодні тема єдності настільки важлива для України, і тому нас запитували, ще давали інтерв'ю, і нас запитували, а чи є у вас переселенці? Ми кажемо, у нас парафіяни наших храмів, тобто в нас немає окремо переселенців, ми їх якось виділили, вони є, тобто ті, хто наситили наш храм, а храм наситили і переселенці, і, тобто, багато, і хтось військовий, от в нас Галина Григорівна, її чоловік військовий, ось, ми не будемо розсекречувати. Звісно, от. Залишимо так, це за кадром. Так, але я хочу сказати, що саме шикарний феномен був, це коли ми в кінці, в нас був квест, і ми пригощали діток піцею. То частину коштів пожертвувала їхня бригада. Сказали, це дітям на піцу передайте. І ми, ніби ми мали би допомагати, і тут ми від військових отримуємо такий фідбек. А ми навзаєм зі своєї сторони, ми їм переслали теж смаколики, які діти зробили вже. Тобто і відділили. Вони зробили там розмальовували два таких печива. То одне вони залишали собі, друге пересилали військовим. І насправді дуже всі були раді, що мають можливість хоч чуть-чуть, як би сказати, прилучитися до такої справи. До хорошої справи. Мене, зокрема, також зацікавила одна із світлин. Попрошу наших колег вивести, де хлопчик, дівчинка у бронежилеті, мені здається, у касті. Мені цікаво, так, що це саме відбувалося. Зараз можуть усі глядачі побачити, в якому форматі це проводилось і що це було, власне. Це у нас була бесіда з військовою, і пані Світлана принесла бронежилет і каску, і діти ставили запитання, була жива бесіда. Тобто все, що дітей хвилювало, вони все запитували, і вона в міру можливості відповідала. Було досить цікаво і повчально, і я думаю, діти для себе винесли. Метою такого спілкування було те, щоб діти знали, що вони захищені, що за ними стоять люди, які дбають про їхню безпеку, про їхній сон, тому вони повинні радіти життю, веселитися, бо це їхнє дитинство. Це їхнє дитинство, але, думаю, погодитись зі мною, діти зараз ставлять зовсім не дитяче питання у зв'язку з крайніми подіями. Вони вкрай схвильовані інколи і питають про те, про що навіть не мала би здогадуватися. Як тут ви діяли, що запитували вас часто і які такі теми стали навіть приводом для певної дискусії, бесіди, для того, щоб трішечки заспокоїти їх? Петро? Дійсно, і зараз дітей дуже багато чого турбує, і навіть була зустріч з воєнною, і, знаєте, це могла би бути зустріч як лекція від воєнної, але це було як бесіда.
тобто воєнна прийшла, військова, і діти з нею спілкувались. Не самі почали задавати запитання, бесіда почалась з самих запитань. І це дійсно, і вони питалися, а як там наші хлопці воюють, а чи важко їм там. І у нас є таке гасло Православної Церкви України – «Церква з тобою». І ми цих дітей згуртували, і що було дуже добре в нашому таборі, ми кожен день з нашими дітлахами молились за Україну, за мир в нашій державі. І, бо дійсно, мабуть, щирішої молитви, як таких дітлахів, мабуть, немає. Тому це дуже добре, що таке відбулось. І подальшому я доповню Петра, що, знаєте, ми, напевно, знали приблизно середовище, що і діток, тому що дійсно, як вже зазначили, що і були ті, хто переселенці, у нас були тих, кого батьки воюють, і це ми випереджали їхніми питаннями, і ми десь в повчанні, в проповіді ми це зазначали. І однозначно, що скажу, що в нас навіть були такі цікаві моменти, що в нас там були там російськомовні, які тільки адаптовувалося і все. І були наші діти, які насправді так дивно сталося навпаки. Тобто десь навіть, можливо, в якійсь мірі агресували, тому що їх, а чому ти розмовляєш там російською? Він все, а ну, там діти намагалися, кажуть, ну, і ми ці конфлікти, насправді була розмова. Тобто, дивіться, що є дітки, які приїхали, вони спілкувалися такою, але вони намагаються, і ми повинні їм допомагати. І взагалі ця тема в нас не тільки в таборі, вона в громаді і все. Ми сьогодні пробуємо знайти відмовку, чому ми не повинні допомагати переселенцям, чому ми можемо не допомагати тим людям, які постраждали. Тому що, а подивіться, які приклади, як вони відносяться, а подивіться, вони не люблять нашу культуру, все. А це відбувається дуже просто. Ми бачимо один, два, три випадки негативу, і ми кажемо, о, ми маємо право тепер... Робимо загальний висновок. Так, ми маємо право опустити руки. І ми зазначаємо не тільки, от я кажу в таборі, тому що в таборі ми теж на це наголошуємо. Подивіться, скільки... Тобто ми сьогодні маємо можливість тут об'єднатися, і ми іноді навіть не розуміємо, що деякі діти, які приїхали звідти, вони можуть бути агресивні, вони можуть бути, мати певну неадекватну поведінку не в результаті їх взагалі виховання чи їхньої самої природи, а тому, що в них вони в новому середовищі, вони залишили свої сім'ї, свої звичні двори, де вони могли би, наприклад, погуляти зі своїми друзями. Вони вимушено не вчаться, вони довший час, наприклад, батьки можуть не знаходити роботу чи якимось чином, і вони перебувають вдома, тобто в закритих стінах, тому що... Для них це також стрес. Так, для них стрес, і ми повинні це враховувати. Коли ми бачили там деякі моменти, ми зразу вирішували це, тому що повинні були спілкуватися і з тою дитиною, яка мала якісь претензії, і тою дитиною, на яку, наприклад, там десь був тиск такий. Тому що більшість дітей, вони собі адаптувалися, але залишались один-два таких моменти, де ми змушені були, як би сказати, як пояснюю роботу, втручатися. Тому що насправді, думаю, що основні питання батьки самі пояснюють. Або під час, ми вже не, в нас же ж не перший день війни, тому в нас же довший час, напевно, на більшість питань все ж таки відповіді вже є. Але от саме відношення, практичні стосунки, вони залишаються до цього моменту. Тобто навіть в побуті серед дорослих. Що ми можемо вимагати від дітей, якщо дорослі своєю поведінкою показують приклад не найкращий. Тобто я кажу саме з нашої сторони. Ми маємо право, звичайно, вимагати від них щось, але разом з тим ми повинні і бути відповідальними за, як би сказати, можливість допомоги і все. Тобто добре, що кожен повинен, напевно, зрозуміти, що добре, що не ми в цьому становищі. Тобто, а уявіть, наші діти, наші близькі, вони змушені були би, наприклад, їхати туди, яке б ми хотіли відношення до нас. Тобто, багато хто в нас зі знайомих, близьких, їде за кордон і там каже, а ось як ставляться до них. Тобто там же ставляться з розумінням, чому ми тут не і тим більше ми повинні розуміти, що при любій такій кількості людей є людський фактор. Тобто приїжджає 1000 людей, звичайно, що з них, напевно, 10, 20 чи більше можуть бути неадекватні. Тобто забирають звідти, люди переїхали, вони свідомі, вони адекватні, нормально включаються в роботу, вчать мову. Але вони з собою забирають батьків, які, наприклад, не поділяють їхніх поглядів, і вони можуть мати. І ми теж це повинні розуміти. В нас теж є батьки, які з нами не розділяють наших поглядів. Так, тому, ну, такий момент. І я доповнюю це Миколая, що дуже гарно було в нас на таборі, що в нас... тема кожного дня духовна була поєднана з життєвими реаліями.
Наприклад, перший день у нас була тема доброго самарянина. І мораль цієї притчі в тому, що любов до ближнього. І дійсно, після духовної бесіди, коли наші дітлахи обідали, вони зрозуміли, що ну, в цей час війни, зараз любов до ближнього нашого дуже важлива. І прийшла духовна бесіда про доброго самарянина, і ті самі наймолодші дітлахи підходять до тебе і діляться печеньком. Я тебе люблю, ти мій ближній. Одразу це практикують. Та. І, а назва яка в них? Веселки. Веселки. І, наприклад, була зустріч з військовим капеланом. І ми з ними розмовляли, як молитва рятує. І дійсно, до них вони зрозуміли, що як можна допомагати нашим військовим як матеріально, так і духовно. Тому на нашому таборі це дуже було гарно скомбіновано, і це дуже класно. Тут хочеться тільки додати цитату Ліни Костенко: «Люди, будьте взаємно красивими і взаємно вічливими, і тоді все буде добре». Батьків також турбує момент завжди це дитячої такої певної залежності від гаджетів, від телефонів, від планшетів, від комп'ютерів. Як було із ними тут? Як було із ними в час табору? Я можна так скажу. Я скажу, що я ще одну таку ремарочку. Ми, коли, от, наприклад, думали, хто з ким повинен працювати, ми розуміли, що тобто, до кожної групи був прикріплений духівник, був керівник групи і був волонтер. Тобто молодь якраз була волонтерами, виховниками, або хтось з них ставав керівником, був духівник старший. І тому ми знали, що в нас буде спілкування з дітьми на різних рівнях. Тобто ми зможемо достукатись до любої. Да, так. І я навіть скажу, більше такий феномен цікавий. Ми вже після табору мали таке внутрішнє засідання, ніби з отцями, сім'ями. Ось, і ми ніби мали ті, хто ініціювали, ми мали таке спілкування, ніби от, і роздуми на це. І коли моя дитина, вона теж була в таборі, їй 5 років, Єлизавета, і ми так сіли, а Петро, син отця Андрія, одного з якраз з тих священників, і Петро сів, і ми так сіли за стіл, всі разом там їмо. І до мене Єлизавета підходить, і вона так каже, там бачить, ну всіх отців бачить, там їхніх матушок, все, і підходить, каже: «Тато, тут навіть Петро є». Для них Петро, там, а Софія. Тобто для дітей вони ставали більшим авторитетом, ніж священники. І ми розуміли, що це, напевно, саме до того, що вони їх вбачали такими, якби ж, вже не рівними собі, але лідерами, тобто ті, хто могли. Тобто, тому що батьки, вони завжди мають якийсь авторитет поза межами конкуренції і все. А от вони, як лідери, там Петро навіть є. І от відносно гаджетів, якраз була друга така тематика важлива, що ми спочатку думали практика, ми бачили по інших, там, як наші брати там католики, вони іноді там збирають там в коробки, все. І ми теж так думали робити. І тільки почали табір, ми забулися про ці коробки, коробки не взяли, і в нас вийшло, що приходилося приймати рішення вже, бо настільки там початок був суетливий, що це вилетіло в нас в голову. І ми починаємо, і каже, ну так що робимо з телефонами? І ми вже жартували, каже, діти, які будуть погано себе поводити і сидіти в телефон, каже, ми будемо вилучати дітей, а залишати телефони. Ні, це навпаки, да, тако, як це. Але насправді потім ми вже після першого дня зробили собі такі, дійсно, разом зібралися і висновок. Тобто, якщо діти сидять в телефонах, значить це наш програш, наш мінус. Тобто, ми їх не зацікавили для того, щоб вони залишили свої гаджети і пішли. Тому що я вже давно маю практику і десь маю там ніби таку готую лекцію по відношенню до залежності гаджетів до дітей. Тому що, скільки я от читаю інформацію, все, діти не є гаджетозалежні. Вони є залежні від браку уваги. Тому що є такий яскравий приклад, що якщо дитина сидить в гаджеті, наприклад, і ти підійдеш до неї і запитаєшся, що вона там робить, вона відірве свою голову від гаджетів і почне спілкуватися з тобі, розказувати, що вона там дивиться, що грає, все, тому що їй потрібне спілкування. А ми ми спочатку виховуємо цю гаджетозалежність, а потім в ній звинувачуємо. Спочатку дитині каже, а не заважай, на телефон, на подивись мультик, на пограй гру. Абсолютно. І потім починаємо героїчно боротися з тою гаджетозалежністю. Мало того, друге, це проблема з гаджетами, вона не тільки там от в ракурсі нашого табору, але в загальному. Тобто батьки насправді, от в ракурсі тої лекції, що я готую, якраз є тема, що батьки насправді не цікавляться життям дітей, яке проходить майже на 60% у телефонах, у інтернеті. Тобто, які вони ігри грають?
запитайтеся любих батьків, сказати, а які ігри ваші? Та я звідки знаю? Тобто, які мультики дивляться, яких блогерів спостерігають, чим взагалі займається, ну, тобто, в телефоні своєму. І насправді виходить так, що вони в телефонах там бувають 60% свого часу, і батьки це не контролюють. І коли була проблема там, от там синього кита, пам'ятаєте це? Абсолютно, що... ці всі і, ігри. Знаєте, я почув одного психолога, який розповідав так, ніби давав характеристику на це. Він каже: знаєте, каже, я не дивуюся тій групі синій кит, я не дивуюся тим смертям, це жах, це трагедія. Але я дивуюсь, як батьки стільки часу не зауважували змін в своїй дитині. Тобто, наскільки вони були відкинути своєю сім'єю, своєю родиною. Тобто ми не зауважили, що ми дітей від себе відділяємо. Є такі гарні картинки, коли лежать, знаєте, чоловік і дружина, і між ними лежить телефон. Коли діти, і вони відділені телефоном. Насправді, тобто, ми самі, батьки, відділяємося своїми гаджетами і показуємо приклад. Тобто дитина виростає, вона дивиться, що найважливіше для батьків. І бере абсолютне таке калькування, приклад, що дивиться, батьки сидять в телефонах. Напевно, це щось цікаве, і мені теж потрібно так. Тобто, тому що як не виховують дітей, вони будуть схожі на тебе і в твоїй поведінці, і в твоїх пріоритетах. Тому ми собі сказали, якщо діти в телефонах, значить це наш програш, значить це наш мінус. Наскільки я міг побачити по світлинах по відео, в телефонах не був ніхто і ніколи. Все вдалося. І ми насправді ми не забороняли. Були якісь моменти, знаєте, ми теж повинні з розумінням відноситись. Наприклад, були танці, ми розуміємо, що не всі захочуть танцювати. Деякі діти не люблять це робити. І тому, якщо він сів, ми не заперечимо. Тобто, якщо це лінування, це зовсім інакше. Але якщо ми бачимо, що йому не цікаво, бо ми вже знали, коли ти спілкуєшся з дитиною, ти вже знаєш, що ага, ці танцювати не будуть, вони сядуть. Нічого, вони посиділи 5 хвилин, в нас вже наступний день, і вони вже включилися в роботу. Тому ніби так. Тому так. Як стосовно вікового діапазону? Згадали про те, що була наймолодша група. До якого віку взагалі була змога дітям брати участь? До 13 років. У нас дітки були від 6 до 13 років. І поділені на 4 групи. Спочатку на 3, але ми тоді старших відокремили, бо в них трошки інші інтереси, інша розмова, вони були окремої групи, і це було дуже добре. В нас до завершення ефіру залишається зовсім трішки. Про молодшу групу ми згадали, як стосовно старшої, про що спілкувалися з ними, що провадили з ними. До речі, вона б, Галина Григорівна, якраз була одним із керівників старшої групи. О, тим паче. То моя група була не найстарша, ми були, скажімо так, третя вікова категорія. І дуже було складно їх згуртувати. Оце 11-12 років категорія дітей, які, ой, та ми не хочемо, ой, та ми не будемо виступати, ой, та на що, ми давайте якось так. А коли в останній день ця група дітей представила нарешті свою команду, я зрозуміла, що ми досягли. Вони об'єдналися, вони зробили самі репетицію, вони ще придумали, вдосконалили свій виступ і кажуть: Галина Григорівна, у нас для вас є сюрприз. Я думаю, цих 5 днів, значить, було недаремно. Вони і здружилися, і згуртувалися, і стали командою. Це саме головне. Для того це найголовніше. І завершення, до речі, нашого табору був екзамен. Екзамен на обійми. Ми просто от в церкві вже стали після молитви. Я кажу: ну а тепер останній екзамен. Чи ми добились чогось? Ми от справа, зліва бачите своїх друзів. Обійміть і скажіть, що ви їх любите. От що ви цікаві. І я скажу, що ніхто не залишився без обіймів. Це найкраще. Це найкраще чути, що все вдалося. І інтригуюче питання на завершення. Коли наступний табір? Коли це планується реалізація цього? І яким чином можна буде доєднатися? Тим, хто нас слухає, дивиться. Ми діємо по, як це, от є там середовище Локаль у Львові, ресторація. Вони не дають вивісок, але всі знають, де вони знаходяться. Точно так же ми зберігаємо інтригу до моменту, коли ми готові це анонсувати. Але насправді цього року ще плануємо одну зустріч і наступного року. Але анонсувати поки що не будемо. Все, тоді домовилися. Будемо чекати, будемо сподіватися, що все відбудеться. Будемо вірити, що якомога швидше це відбудеться вже під мирним небом. Я дякую вам. Дякую вам за ту роботу, яку ви робите. Це важливо для батьків, для дітей. Для всіх нас, бо тільки так ми робимо всі спільно кроки до нашої великої перемоги. Дякую. Дякую. Дякую вам. Ну що ж, я прощаюся із вами. Нагадаю, щоб ви довіряли лише перевіреній інформації. Залишайтеся спільно з телеканалами «Тернопіль-1» та «НТБ». Якщо ви прогавили цю розмову, можете її знайти на наших офіційних сторінках у YouTube чи Facebook. Бережіть себе.